На вернісажі я не часто можу дозволити собі сказати, вперше в Тернополі. Ще такого в Тернополі не було, отаких слів. Але сьогодні я це маю право повне сказати, що справді такої виставки у нас ще не було. Бо таких корифеїв, таких світил, таких зірок у цій виставковій залі в такому обсязі ще не було. У попередній експозиції Тернопільського обласного художнього музею під назвою «Художній калейдоскоп» показали картини, подаровані минулого року до 20-річчя музею. Серед них було 7 робіт класиків українського мистецтва. До виставки «Корифеї українського малярства», яку відкрили 6 вересня, увійшло аж 48 картин 33 художників. Усі – зірки першої величини. Серед них 17 народних художників України та СССР, 14 заслужених художників України, 10 лауреатів Шевченківської премії та 6 академічних художників. Представлені переважно пейзажі, натюрморти та картини на історичну тематику. Більшість датовані 70-80 роками минулого століття. Це якраз ті роботи, які залишилися в історії мистецтва. Бо багато художників малювали на замовлення, на вимогу часу, на вимогу влади. І ці роботи, ці всі картини відійшли в минуле, а лишилося справжнє мистецтво, справжня творчість. Серед художників, полотна яких можна побачити в Тернопільському художньому музеї – Микола Глущенко, Тетяна Яблонська, Сергій Шишко, Василь Чигодар, Сергій Григор'єв та інші. Картини надійшли від дирекції художніх виставок України, яка для Тернопільського музею раніше надавала картини для персональних виставок Марії Примаченко та Миколи Глущенко. Експозицію привезли із Чернівців, а після Тернополя її покажуть в Івано-Франківську.